вірш Надії Івановни Момлік «Великдень». Сповини мені і радосне, і миле, про час такий далекий, дорогий. Як мама мені під Пасху плеття шила, подружняком парили пироги. Дитячі наші радощі, забави, на саме головне свято на землі. Його ми завжди терпеливо ждали, считали дні до свят в календарі. Всю весну ми готовились до свята. Великдень – вельми радосна пора. І ми так щиро вимивали хату, грібали все у горіччиках у дворах. А яйця у цибулнику красили, ще краскою у ночник торгував. Ми заготовку до його носили, каб він хорошу краску нам продав. У битушки всі свята ми грали, збирали за свята яєць немало. І тільки радощів було у нас, о, то хороший був занадто час. Ще з гурки бігли крашенки качати, була колись на Пасху в нас і гра. Збиралися і хлопці, і дівчата, збігалися сюди вся дітвора. А після ми по вулиці ходили, нам не сиділись свята по хатах. Бо тільки раз у рік обновку шили, чи плаття, чи спуднічку в китайках. Пройшло з тієї пори років немало, і много що забулось, а дійшло. Я розказала тоє, що згадала, щоб відали, як нам колись жилось.